Ми відмовляємося пити неочищену воду, тому що не впевнені в її якості. А ось від неочищеного повітря у приміщенні чомусь не відмовляємося. Хоча його вплив на наше здоров'я аж ніяк не кращий. Шкідливі викиди, алергени, віруси, бактерії, неприємні запахи, пил, тютюновий дим, шерсть тварин тощо. Все це може проживати у нашій оселі. Саме тому є сенс звернути увагу на очисники повітря. Наприклад, один з очищувачів Левой. Трипнева система фільтрації і все зайве залишається на фільтрах, а не в наших легенях. Нейлоновий попередній фільтр для найбільших частинок пилу, волокон, шерсті домашніх улюбленців чи волосся. Він потребує ретельного очищення раз на місяць при щоденному використанні очисника. Найкращий з існуючих на даний момент варіантів – HEPA-фільтр класу H13 для найдрібніших повітряно-крапельних частинок – бактерій, вірусів, пилку, лупи домашніх тварин тощо. Разом з технологією HEPA Smart він не лише очищає повітря на 99,97%, а й фільтрує віруси та бактерії. Втім, щоб все працювало так, як потрібно, важливо пам'ятати про догляд. Фільтр потребує заміни. Коли саме, ви дізнаєтесь з індикації на панелі керування. Там засвітиться датчик забрудненості фільтра або у фірмовому застосунку, якщо говоримо про ось ці дві моделі. Вугільний фільтр – просто must-have на випадок, якщо в домі є курці, для усунення запахів їжі у всій квартирі та запахів домашніх тварин. Ексклюзивна технологія ARC-формула, а на практиці частинки активованого вугілля більше, ніж у аналогічних моделей інших виробників, гарантує ефективне видалення шкідливих речовин шляхом поглинання та біологічного розкладання. А ще довгий термін служби та уникнення повторного забруднення. Таким чином, дихати у приміщенні не лише комфортно, а й приємно. Навіть алергікам, якщо оберете модель 400S чи 300S, тому що вони обидві мають відповідний сертифікат. Також в моделі 300S та 300 можна додатково встановити три фільтри. Фільтр від алергії на шерсть домашніх улюбленців, фільтр проти плісняви та бактерій та фільтр поглинач токсинів. Але на цьому відмінності не закінчуються, тому подивимося на кожну з моделей окремо. А розпочнемо з флагманської моделі. Це Levoid Core 400S. Флагманська, тому що дуже стильна, має нагороди за дизайн. Демонструє високу продуктивність, а саме 400 кубічних метрів на годину, ефективний у приміщеннях площею до 83 квадратів. Обладнаний циклічною системою Vortex Air, яка прискорює циркуляцію повітря, забезпечуючи ефективну фільтрацію у всіх напрямках за дуже короткий час. Має лазерний датчик пилу, що визначає кількість шкідливих частинок у повітрі. Результати можна побачити як на дисплеї у вигляді кольорової індикації, так і у застосунку. Також у застосунку можна встановити розклад очищення, увімкнути таймер, слідкувати за станом фільтрів, якістю повітря та обирати потрібний режим очищення. У цьому випадку їх аж 5. Автоматичний, коли достатньо просто увімкнути і прилад сам обирає потрібну потужність. Ручний, з можливістю вибору однієї з 4 швидкостей. Таймер до 24 годин. Нічний режим з технологією Quiet Keep, що поглинає звуки вентилятора і гарантує дуже тиху роботу приладу. Лише 24 дБ. А якщо відключити дисплей, взагалі нічого не заважатиме сну. Режим роботи за розкладом. Також є можливість заблокувати панель керування від дітей. Якщо вам подобається 400S, але така величезна площа обслуговування вам не потрібна, тоді зверніть увагу на 300S. Різниця лише у продуктивності. 195 кубічних метрів на годину замість 400 кубічних метрів на годину. Площі обслуговування 41 квадрат замість 83. Розмірах та, звісно, вартості. Ось цей очисник, зовсім інакша історія візуально, але дуже схожа за своїми можливостями. Білосніжний красень, але прямокутної форми. Зверху сенсорна панель керування, на якій можна обрати один з 5 режимів роботи. Автоматичний, ручний з можливістю вибору однієї з 3 швидкостей, таймер до 12 годин, нічний режим з дуже тихою роботою лише 27 дБ та режим роботи за розкладом, що можна встановити лише у застосунку. Як і у 400S, тут є дуже актуальна для нічного режиму функція. Функція вимкнення дисплею та можливість дистанційного керування за допомогою фірмового застосунку. Продуктивно
потужності 230 кубічних метрів на годину вистачає для ефективної роботи у приміщенні площею 48 квадратних метрів. У комплектації є додатковий фільтр. Взагалі всі очисники, крім Levoy 300, можна зробити частиною розумного будинку, якщо у вас є Google Асистент чи Alexa. До речі, про Levoy 300. Це ще один очисник, який може стати вам у нагоді, якщо вам не потрібен очисник за стосунком. Більше того, відсутність покращень вплинула і на цінник. Це найприємніша у плані ціни модель з симпатичним дизайном і також з нагородами. Конструкція забору повітря максимально продумана на 360 градусів для створення сильного потоку повітря, а відповідно і швидкого його очищення. Усього три режими роботи. Ручний – можна обрати одну з трьох швидкостей. Таймер – на 2, 4, 6 чи 8 годин. Нічний режим – він найтихіший, усього 22 дБ. Приблизно з таким рівнем шуму ми шепочемо. А ще можна вимкнути на ніч дисплей, і тоді про роботу очисника свідчитиме лише ваш комфорт під час сну та після прокидання. Також передбачене блокування від дітей. З продуктивністю 187 кубічних метрів на годину цей очисник буде корисним у приміщенні площею до 40 квадратів. Який з очисників краще та здати задовольнити ваші потреби, вирішувати вам. Посилання на всі очисники чекають на вас в описі до цього відео. Переходьте, дивіться та замовляйте.